Буквально останні секунди у вас є, щоб зайняти свої місця, і ми з Катериною починаємо нашу розмову з Євгенією Магдою. Це провідний дослідник проблем, пов'язаних з гібридною війною, історик за фахом, і також людина, яка є експертом в темах піару та політичного піару. Та разом з ним ми поринемо сьогодні також у тему культури і ефективних культурних стратегій, яких наразі потребують як організації, так і пересічні громадяни, в яких є спрага на такі проекти. Доброго дня, Євгене. Доброго дня, пане Євгене. Дякуємо, що доєдналися до нашого спілкування в онлайн-форматі. Щиро вітаємо вас на арт-форум разом з мешканцями Запоріжжя, які реально очікували зустрічі з вами, як з експертом гібридної війни. Для нашого регіону питання гібридної війни, воно надзвичайно серйозне. Ми дуже близько, і поки наші хлопці-воїни боронять наші кордони, тут на арт-форумі ми намагаємося боронити кордони людського розуміння українського ідентичності. Тому просимо вас доєднатися зі своєю думкою, як сьогодні на таких платформах, як Артфорум та іншими шляхами, ми можемо, по-перше, боронити культурні кордони, ну і, звичайно, які ви маєте візії на майбутнє для України. Добрий день. Звичайно, шкода, що я не зміг безпосередньо брати участь, але бачимо, що технології дозволяють навіть за сотні кілометрів бути присутнім. Я сподіваюся, що цей віртуальний характер спілкування, він нас не обмежить в тому, що ми будемо говорити один з одним щиро, відверто і говорити з підкреслено українським акцентом. Коли я говорю в даному випадку з підкреслено українським акцентом, я маю на увазі не лексичну складову, а складову саме ментально, бо ми переживаємо зараз процес формування української політичної нації, нації багатонаціональної, нації, основою для якої є етнічні українці, але разом з тим є і інші народи, народності, які проживають на території України, які готові брати участь у формуванні цієї української політичної нації. І цей процес, на мою думку, гібридна війна прискорила. Я насправді не дуже люблю фразу про те, що дерево незалежності треба поливати кров'ю патріотів, тому що я вважаю, що цінність будь-якого людського життя є надзвичайно високою. І я, ну, не можу як людина виступати за те, щоб чиєюсь кров'ю поливати дерево незалежності. Але ми дещо цинічно, можливо, розуміємо, що протистояння з державою, яка стоїть на імперських позиціях, воно не може бути іншим. Ми до 2014 року жили в ілюзії значною мірою створені Будапештським меморандумом, про те, що у нас все добре. Якщо ми порівняємо ситуацію до 2014 року, ситуацію після 2014 року, ми побачимо, що попри величезні втрати, насамперед людські, адже не менше 13 тисяч наших громадян загинуло у війні на Донбасі. Ми не знаємо, що остаточної цифри, ми її зможемо дізнатися лише після завершення бойових дій. Попри величезні збитки, Україна продовжує рухатись вперед і по багатьох питаннях, і це говорять не лише самі українці, а говорять європейські політики, говорять закордонні дипломати. Україна після 2014 року здійснила більше перетворень, ніж до того. Це не означає, хочу підкреслити, що ми маємо говорити, що до 2014-го життя в Україні не було. Ні, це не так. Ми не можемо відкинути ухвалення Конституції і помаранчевий Майдан. Ми не можемо відкинути драматичні події біля острова Коса Тузла і, власне, якщо хочете, і президентську кампанію 2010 року, яка теж дала суттєві висновки. Ми не можемо відкинути політичні процеси і часто, на жаль, політичні вбивства, які теж підштовхнули процес утворення політичної нації. Але зараз ми живемо в умовах гібридної війни. Що це означає, якщо коротко?
що війна йде насамперед за нашу з вами свідомість. За нашу з вами свідомість у навіть у дрібницях. Ми надто важлива потенційна складова для руського міра, щоб нас просто так відпустили, щоб нам сказали, знаєте, як здається, в правилах мусульманського розлучення, тричі сказати, я тебе більше не люблю, і щоб Україна могла від Росії піти. Ви знаєте, гібридна війна, на мою думку, вона вчить нас не лише любові до батьківщини як такій. Вона вчить, що за батьківщину потрібно, бувають моменти, і це дійсно факт, що люди в російсько-українському протистоянні на Донбасі гинули часто так, як вони це бачили в радянських фільмах про війну, чи читали в радянських книжках. Але вони не лише помирають за Україну, вони живуть за Україну. Наприклад, генерал Ігор Гордійчук, який зараз очолює ліцей імені Івана Богуна в Києві. Тобто це людина, яка дійсно легендарна і яка пережила страшенні випробування для того, щоб бути прикладом. І таких прикладів у нас дуже, дуже багато. Ви знаєте, ми справді переживаємо процес дійсно суттєвого зростання. Зростання, яке можливо не зразу помітне на перший погляд, але часом це зростання нагадує пробивання паростку через бетонну плиту. Пане Євгене, от ви правильно зазначили, що йде війна за свідомість. Я тут згадую цитату з Оксани Забужко, яка говорила, що якщо раніше бомби скидали лише на міста, то тепер ще бомбардують мізки людей. І наш мистецький форум, він зібрав представників різних сфер. Це художня література, документальне, художнє кіно, образотворче мистецтво. На вашу думку, на яких галузях культури, мистецтва зараз треба особливо робити акцент у протидії інформаційної війни проти України? Є така банальна фраза, що будь-який різновид мистецтва є потрібним, крім нудного. От ви знаєте, я думаю, що ми маємо відійти від будь-чого в такому від формалізму в різноманітних мистецьких проявах. Я часто починаю з себе в будь-яких висновках, і тому скажу про наступне. От дивіться, я з одного боку політичний експерт, публіцист, а з іншого боку викладач. От як мені себе відділити одну мою складову, тобто поділити мене навпіл, чи на три, чи на п'ять частин, це, я думаю, неможливо. Я думаю, що якщо ми говоримо насправді про гібридну протидію, то її найважливіший компонент – це створення конкурентного мистецтва. От, і причому це, хай мені пробачать справжні митці, бо я білими заздрощами заздрю людям, які вміють чудово малювати, гарно співати, знімати цікаві фільми. Але у нас на сьогоднішній момент є дійсно велика потреба в тому, щоб заповнити попит на речі, які хвилюють мільйони людей. Тобто я, наприклад, особисто за те, щоб ми розвивали критичне мислення через різні шкільні програми, щоб ми говорили про патріотизм в тому числі і через мультфільми, і через настільні, через комп'ютерні ігри, через комп'ютерні аплікації. Наприклад, знаю, що в Польщі Інститут національної пам'яті напрацьовує, про це говорили цього року з колегами на польсько-українській зустрічі журналістів, про те, що Інститут національної пам'яті створює аплікацію, яка дозволить школяреві прив'язати рідне місто до подій Другої світової війни. Тобто там не борються з гаджетами і мобільними телефонами, як такими, ну не закривають їх
під замок і не говорять, що батькам про те, що не треба, а просто намагаються знайти цікавий компонент. Тобто Україна, як держава, в якій IT-складова дійсно потужна, вона, я думаю, просто зобов'язана рухатись в цьому напрямі, інакше ми будемо, ну, пасти задніх. А ми не можемо собі цього дозволити з тієї простої причини, що і розміри, і потенціал, і можливості нашої держави, вони є величезними. Ми, Україна, насправді, це спляча красуня Європи, не лише регіону Центральної і Східної Європи, а спляча красуня Європи. Інша справа, що тим принцем, який розбудить цю сплячу красуню, є ми самі, ніхто інший. Ніхто не буде пробуджувати Україну заради України, хтось з зовнішніх сил, чи це в чи це наші союзники, чи це наші симпатики, чи це наші супротивники. Вони не робитимуть цього. Це можемо робити виключно ми самі, бо ми живемо в конкурентному світі. Пане Євгене, ми повністю розділяємо вашу думку, особливо стосовно того, що гібридна війна – це в першу чергу війна за мізки. Хотілося б наостанок ще одне дуже важливе питання обговорити, стосовно того, що карантин, він поглибив всі ці кризові явища, що була економічна, політична криза, культурна криза, цього ми також не приховуємо. І зараз дуже розповсюджена думка, що світ тотально змінився, і Україна також тотально змінилася разом із ним. Чи підтримуєте ви такий погляд, і як ви вважаєте, чи стане життя знову таким, як було до того, чи якісь глобальні зміни, вони вже невідворотні? Давайте спробуємо по компонентах. Ми перебуваємо всередині ковідного світу. Він ще не постковідний, тому що хтось говорить про другу хвилю. Ну, тут треба бути фахівцем. З огляду на динаміку захворювань в Україні, ми перебуваємо всередині, і ми вже пройшли жорсткий карантин, зараз він адаптований, тобто ми, я думаю, багато хто розуміємо політичний компонент цього карантину, але зараз я б не хотів торкатися цього, ну, бо ми говоримо про більш серйозні матерії, я не хочу опускатися до якихось політичних випадів, бо це не в наших спільних інтересах. Світ суттєво змінився. І навіть наш сьогоднішній формат такого вимушеного спілкування це підтверджує. Те, що ми фактично опинилися в ситуації, коли в такий спосіб через Zoom ми можемо поговорити абсолютно спокійно і абсолютно відверто, без жодних проблем. Я, наприклад, бачу, що Росія і Китай – дві сили, які намагаються використати COVID-19 в власних інтересах. Вони поширюють дезінформацію дуже активно. Це найактивніші продуценти дезінформації. І разом з тим російський президент заявив про реєстрацію вакцини проти COVID-19 в Російській Федерації, причому її назва – Спутник В, дуже показово. Бо слово «спутник» – це, мабуть, найвідоміше російське слово, і слово, яке без перекладу розуміють більшість умов світу після того, як спочатку перший штучний супутник Землі, потім перша людина ще в Радянському Союзі були запущені на навколоземну орбіту. COVID-19 змінив нас у тому, що ми часом всі стаємо змушеними інтровертами. З одного боку. Але з іншого боку, знаєте, ну, мені бракує насправді спілкування з колегами, бо ми знаємо, що на багатьох форумах в першу чергу спілкування відбувається в кулуарах, а не під час виступів кожного з нас з трибуни. Але от, наприклад, разом з моїми колегами з Чернівців зараз готуємо вже третій круглий стіл, присвячений історичній проблематиці, і можуть в такому форматі взяти участь представники з різних країн, і це достатньо швидко обговорюється, і, ну, будемо говорити відверто, що в умовах економічної кризи це ще і не такі великі витрати. Тобто світ буде змушений ставати
більш швидким у своїх реакціях і більш економним. Це не означає, що ми зараз всі стрімко перейдемо до протестантської етики, до її основ. Ні, я думаю, що ні. Але все-таки ми будемо рухатись у потрібному напрямі, і ми будемо шукати наші можливості і наші варіанти для спільних дій. Ви знаєте, я спостерігаю за багатьма процесами там і гібридними, і контргібридними, і треба зауважити, що Україна абсолютно не пасе задніх в цьому питанні. Україна достатньо активно свій досвід просуває в оточуючому нас світі. І я зараз не про COVID-19, а про те, що у нас є потенціал у багатьох сферах, і його потрібно реалізовувати, в тому числі в сфері культури. Це не означає, що нам будуть іти на поступки, чи нас будуть підтримувати тільки виключно за вишиванки і гарні пісні, козацькі традиції, смачний борщ. Ні, нам є що запропонувати світові. 5 років тому ми з моєю колегою Тетяною Водотиковою написали книжку «Ігри відображень», якою Україну бачить світ. І ми потім в процесі презентації шукали образ України. З одного боку, ми бачили, що Україна часто позиціонує себе як наймичка, відома всім нам з літератури 19 століття, але вона все-таки швидше має бути Енеєм, парубком моторним. Але це презентація подібна, вона можлива тільки в середовищі тих, хто розуміє українську літературу хоча б на рівні шкільної програми. Ми шукали інший образ і знайшли образ будинку достатньо великого з різними стилями архітектури в ньому, але який дещо занедбаний. Проте він перебуває в престижному кварталі. І це означає, що його не варто руйнувати, його варто модернізовувати, варто створювати план цих ремонтних робіт для того, щоб цей будинок повернув собі, ну скажімо, і функції гостинності, і функції певного магніту впливу, і функції, власне, естетичні, щоб він привертав увагу тих, хто хоче ним помилуватися. Пане Євгене, дякуємо за те, що у вас була можливість з нами зв'язатися. Ми запрошуємо вас до Запоріжжя. Найближчим часом ми хочемо почути наживо вашу експертну думку з численних запитань, які цікавлять не лише нас, Катю, а й широке коло громадськості. І ми мусимо переходити до нашого наступного тематичного блоку. Ще раз дякуємо вам. Дякую вам, колеги. Дякую. До побачення. На все добре. Шановний Євген Магда презентував свій досить оптимістичний погляд на майбутнє. Ми його поділяємо і сподіваємося, що справді Україна буде тим будинком, до якого кожен з нас може своїми силами докласти певних зусиль і вибудувати нові поверхи, зробити дизайни, зробити цей будинок привабливим для заселення і для інвестицій інших країн також. Зараз ми справді переходимо до іншого блоку. Я передаю слово модератору Олесю Берлігу, і він разом із нашими гостями із Довженко-центру презентує дуже цікаві також історії. Вони також демонструють те, що сьогодні буде відбуватися у сквері біля концертного залу Глінки, так? Так, зараз ми детальніше на всьому цьому зупинимося. Ну що ж, я нарешті запрошую до свого товариства на сцені і для нашого комунікативного товариства в залі Івана Козленка, генерального директора Довженка-центра, культуролога і арт-менеджера. Ольгу Жук, креативну директорку Національного центру Олександр Довженка та першу кураторку міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал». Ну і також до нас долучається Олександр Телюк, це режисер, кінокритик і провідний кінознавець Довженка-центру. Мої вітання.
Олі, я так розумію, що перш ніж ми перейдемо в нашу дискусію, на нас очікує невеличкий ролик від Ukrainian.ua, де ми дізнаємося про діяльність Довженко-центру, його головні іміджеві засади. Так? Детальніше зупиніться на цьому, і ми перейдемо до його перегляду. Цей фільм був знятий зовсім нещодавно нашими партнерами «Ukrainer». І нам хотілося показати трохи ширшій аудиторії, що це таке. Тому що багато людей являють собі Довженко-центр просто як кіноархів, тим часом, як у нас дійсно дуже багатовекторна діяльність. У нас є, з одного боку, окрім архіву, музей кіно, наприклад. Ми будуємо медіатеку. Також у нас є театральний свій майданчик «Сцена 6». І багато ще резидентів незалежних культурних інституцій, з якими ми намагаємося вибудовувати також горизонтальні зв'язки. Я думаю, що Іван, він може розповісти більше про те, яким чином ця стратегія формувалася після фільму. А зараз, будь ласка.